сьогоднішнього мого виступу – навчання і виховання обдарованих дітей. Важливий компонент формування інтелектуальної еліти держави. Спочатку коротенько з нашої історії. У 2014 році в нашому районі пройшла реорганізація. 6 шкіл району відійшли до міста, так як місто отримало значення обласного. В 2016 році, відповідно до децентралізації влади, в нас утворилися 3 громади. Це найбільша громада – Конелянська громада, де є 5 шкіл, Білобожницька громада – 3 і Заводська громада – 2 школи. На сьогоднішній день у нас є 7 освітніх округів, 44 загальноосвітні навчальні заклади, це 1-3, 1-2 ступенів, 33 дошкільних навчальних заклади, 2 позашкільних, у школах працює 736 вчителів, навчається 3722 учні. Стараємося працювати, так як я сказала вже Жанна Тайванівна, в дійсності, що трохи ми переживали, коли місто від'єдналося, тому що що є міські школи. Але в дійсності ви сьогодні, я думаю, що побачите, що і в сільських школах є обдаровані діти. Співпрацюємо з вищими навчальними закладами, так як в нас вони є. Чортківський навчально-науковий інститут підприємництва та бізнесу сприяє у проведенні районних етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. На базі даного інституту ми проводимо олімпіади. Семінар на базі даного інституту ми провели семінар вчителів математики і фізики щодо використання середовища Learning Apps у навчальних виховних процесах за участю кафедри математики та інформатики. Чортківське вище професійне технічне училище. У рамках проєкту «Обласна програма військово-патріотичного виховання учнівської молоді» було проведено заняття майстер-класу з військово-патріотичного виховання у ЗНЗ району. Чортківський державний медичний коледж. У лютому-березні 2015-16 років викладачами клінічних дисциплін хірургічного профілю було проведено практичні тренінги у 5 школах Чортківського району щодо лікарської допомоги у надзвичайних ситуаціях. Також Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Бармінського. Ну, звичайно, на базі даного закладу ми проводимо семінари, методичні об'єднання, особливо вчителів початкових класів. Ну і студенти даного закладу проходять у нас педагогічну практику. Ми пішли далі, і делегація з Чортківщини з офіційним візитом побувала в сусідній Польщі. Зокрема, в Тарнобжецькому повіті, з владою якого кілька років тому Чортківська районна рада підписала угоду про співпрацю. Діти та вчителі з Чортківського району впродовж 2 заїздів чудово провели час та повідали таланти української патріотичної молоді. Познайомилися не лише з визначними пам'ятками культури, діяльністю закладів, органів місцевого самоврядування, освіти, медицини, спорту, соціального захисту, але й з прекрасними гостинними мешканцями сусідньої Польщі. Проєкт, який в грудні завершився, фінансувався за рахунок коштів Фонду громадських ініціатив і називається «Від коренів до демократії». Зважаючи, що багаторічне співробітництво принесло хороші результати, обом сторонам домовлено і надалі співпрацювати. Так як і в ваших загальноосвітніх навчальних закладах, в якісне навчання дітей іноземних мов у контексті європейської інтеграції України та наближення до європейських стандартів є пріоритетом Міністерства освіти і науки України. Одним із нестандартних підходів для забезпечення цього напрямку роботи є створення літніх шкіл з іноземних мов, які покликані зацікавити учнів іноземними мовами, спонукати школярів практично застосовувати знання з мов, отриманих протягом навчального року, та сприяти самостійній підготовці вдома. У Чортківському районі у 1-10 класах на базі загальноосвітніх навчальних закладів протягом 2 тижнів проведено літні мовні школи з англійської, німецької та французької мови. Протягом цього періоду діти виконували багато творчих завдань для розвитку креативності, таких як підготовка музичних номерів, театральних сценок, випуск газет, постерів,
створення презентацій творчими письмовими завданнями, контактами нових друзів. За час проведення літніх шкіл, завдяки поєднанню навчання і захопленням відпочинку, із позитивними емоційним підкріпленням, школярі району отримали незабутні спогади та мотивацію для подальшого вивчення іноземної мови. Учні нашого району не тільки творчі, розвинені, працюють, дітки і їхні батьки, педагоги залюбки приєднуються до будь-якої благодійної справи, яку ініціює районний методичний кабінет та відділ освіти. До прикладу, у грудні долучилися усі разом до доброї справи. За сприяння церкви «Миколай про тебе не забуде» зібрали подарунки усією шкільною родиною для діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Скоординували передачу зібраного дітьми з волонтером Тарасом Германом і на Миколая та Новий рік уже воїни тішилися дитячими щирими словами підтримки і їхніми дарунками. Радіємо, що наші діти морально підтримують солдатів, не дають їм впасти духом, що відіграє величезну роль у їхніх перемогах. І ще милосердя – основна безкорисливість. Ще Сухолинський говорив, найважливіше завдання – це розкрити творчі здібності, обдарування та таланти всіх вихованців. Так, це одне з пріоритетних завдань, яке стоїть сьогодні перед вчителями, перед дирекцією шкіл – робота з обдарованими дітьми. Як потрібно працювати з обдарованими дітьми? Як вчителю визначити ту обдаровану дитину? Як допомогти дитині повірити у власні сили? Зрозуміти, що кожен з них – зірка зі своїм неповторним світом, яскравим чи не дуже, але своїм. Як допомогти дитині зорієнтуватися у сучасному житті? На ці та інші питання ми постараємося сьогодні вам дати відповідь. Досвід світової історії вчить, що неможливо чогось досягнути, якщо ви не знаєте, до чого прагнете. Тому у 2015-2016 році ми обрали таку проблему – підвищення ефективності і якості навчально-виховного процесу шляхом впровадження креативної освіти, формування професійної мобільності педагогічних працівників та здійснення моніторингу освітньої діяльності. З метою організації ефективної роботи над даною проблемою було розроблено модель управління процесом реалізації науково-методичної проблеми району, а також алгоритм роботи над єдиною методичною проблемою, куди увійшли два проекти. Це ефективний педагог та обдарована дитина. Проект «Ефективний педагог». Етапи реалізації проекту я не буду зачитувати. Звичайно, що це і підготовчі, і діагностування, і організаційно-прогностичні, розвивальні. Це на конкурсах, участь в конкурсах, акціях, фестивалях, семінарах, методичних об'єднаннях і узагальнюючі. Узагальнюючі ми підібрали методичний такий бенефіс – розробити орієнтовну програму підготовки педагога до роботи з обдарованими учнями. Ну і очікуваний результат – це сучасний креативний творчий педагог. Результатом цього проєкту, звичайно, це є повсякденна робота. Тому я хотіла би сказати, що не тільки педагоги, а й методисти районного методичного кабінету активно беруть участь в різних конкурсах, змаганнях, які проводяться на обласному рівні. Так, у 2013 році методист з виховної роботи Петра Світлана Михайловна нагороджена дипломом 3-го ступеня за перемогу у першому турі всеукраїнського методичного турніру «Мені покликано методист». У 2013 році Гедеон Людмила Миколаївна, методист історії, нагороджена грамотою видавництва «Шкільний світ» портфоліо методиста. У 2014 році Маслянко Володимир Орестович, нагороджений грамотою «Шкільна бібліотека» номінації «Методист-порадник». І в 2015 році Гикова Ірина Любомира, нагороджена грамотою Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України за участь у всеукраїнському методичному турнірі «Мої покликання методист». Праця вчителя по своїй самій суті є творчою. Ми маємо надбання великих національних педагогів. Однак і зараз у нас є вчителі, які прагнуть віднайти власну педагогічну стежку до душі і серця кожної дитини. Це переможці вчителя року. Я не буду коментувати переможці вчителя року 2015-2016 і призери обласного
конкурсу «Вчитель року». Ці конкурси проводяться у вас у всіх районах і в школах. Ми проводимо їх спочатку в освітніх округах, а потім вже на районний робимо районний такий свято, районний конкурс «Вчитель року». Що хотіла я вам ще сказати, що в нашому районі в 2010 році запроваджено такий конкурс, як «Обличчя освіти Чортківщини». Кожен рік ми пишемо наказ про даний конкурс і вибираємо якусь номінацію. Відповідно, у 2014 році це була номінація «Керівник гуртка», у 2015-му – «Шкільні методичні комісії», у 2016-му – «Блок вчителя», у 2017-му – «Сайт школи». Вчителями району створено відповідно до цього конкурсу, ну і вже працюють для себе, 30 блогів. У всіх школах є сайти, які систематично поповнюються. Їх електронні адреси поміщено на стінку інформаційного простору «Чортків віків». Запровадження даного конкурсу – один із способів повернути увагу громадськості до педагогічної професії, учительства та проблем сьогодення в освіті. Його проведення – цілеспрямований пошук унікальних творчих особистостей. У ньому беруть участь не просто чудові педагоги, а яскраві особистості, чий досвід і подвижницька праця дають можливість оптимізмом дивитися в майбутнє нашої держави. Звичайно, є в нас і структура роботи з обдарованими дітьми. Це більше нам розкаже Світлана Іванівна, методист районно-методичного кабінету. Як я вже сказала попередньо, в нас є і проєкт «Обдаровані діти». Так само ми працюємо тільки другий рік над цим проєктом, але очікувані результати цього проєкту – це модель сучасного випускника сільської школи. Моральне та матеріальне стимулювання роботи з обдарованими – це саме головне, правда, але кожного року у квітні місяці ми проводимо свято обдарованих дітей. Я думаю, що так, як і у вас у всіх районах. Залучаємо спонсорські кошти, нагороджуємо грамотами, нагороджуємо преміями, поскільки можемо. Робимо те, щоб дійсно подякувати тим творчим педагогам і нашим обдарованим учням. Ми маємо право пишатися і радіти з того, що вінку слави України є й наші первісні квіти, що покоління будівничих, пройшовши через нашу сільську школу, здобуває знання і наснагу, йде в життя загартоване духовно здоровими, інтелектуально розвиненими і відданими своєму народові. А взагалі в нашому районі кожна людина унікальна, правда, проте успіх роботи колективу залежить не від кількості чи якості наявних у нього зірок, а від чіткої взаємодії всіх коліщаток великого механізму. Тому працівники районно-методичного кабінету, дирекції загальноосвітніх шкіл, дошкільних навчальних закладів, позашкільних закладів працюємо разом, можна сказати, як у великій, але дружній родині. А ще ми віримо у власні сили і кажемо про це нашим директорам, педагогам. Вірте, і все у